Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 липня, вівторка. Далі про таке. Сумський виконком погодив тариф для двох перевізників сміття. Із Сум до Слов'янська відправили понад 2,5 тонни продуктів. Із Богачем та авторською піснею. На день вулиці до Нижньої Сироватки з'їхалися усі, хто тут народився. Сумський виконком погодив тариф для двох перевізників сміття. Не дозволив мешканцям 40 будинків відмовитись від послуг Суми житла та ініціював зміну до бюджету. Докладніше – далі. Мешканці 40 будинків провели збори, на яких вирішили обрати замість Суми житла іншу обслуговуючу компанію. Сумчан мав підтримати виконком, але не склалося. Народний депутат звернувся до посадовців із проханням не голосувати за сумнівні проекти рішень. Я можу сказати конкретно, що по вулиці Харківській 31, 33, 39, 41 збори намагалися провести двічі, і вони не були проведені. Людей було дуже мало, мій помічник був присутній на двох зборах. Навіть ті документи, які от зараз у вас, Олександр Миколаївич, воно видно, що вони під копірку написані. Тому я би, навіть з формальної ознаки, що не дотримано вимоги закону про доступ до публічної інформації, це питання перенести, дослідити, справді піти працівникам управління і ще раз перевірити, чи були там збори. Монополію ми хочемо порушити в місті Суми, її не повинно бути. Але я згоден з Олегом Вячеславовичем Медуніцьким, народним депутатом по місті Суми, в тому, що ця процедура повинна також, бо у нас за що? Чиновники не беруться, завжди питання. Повинно бути прозоро, щоб хоч в цьому питанні не казали, що є якісь ознаки корупції. Керівники ЖЕКів обурилися через такі підозри та почали доводити, що збори мешканців будинків проходили у законний спосіб. Я запевняю вас, що збори дійсно проводилися. І не тільки за ініціативою Ренбуда. Збори проводилися за ініціативою мешканці другого фонду. Я ні на одно собрання не ходила. Вони самі ко мені в кабінет приходили і самі просилися і говорили, що ми перейдемо к вам. Переконати більшість членів виконкому керівникам ЖЕКі все ж вдалося. Але з'ясувалося, що проекти рішення не були оприлюднені за 20 робочих днів до голосування. Я двома руками голосую за те, щоб виходили мешканці, вибирали собі обслуговуючу організацію. Але з юридичної точки зору я буду голосувати, зараз утримаюсь і буду голосувати за те, щоб ми розглянули це рівно через 20 робочих днів. Аби отримати тариф, спливу 20 днів доведеться чекати і перевізнику сміття компанії «Сервіс Ресурс». Сьогодні ціну на послуги затвердили тільки для «Амусон» і «Сумбудкапіталу». Тариф складатиме 7 гривень 76 копійок у багатоповерхівках і 5 гривень 50 копійок у приватному секторі. Виконавчий комітет також ініціює зміни до міського бюджету. Мова йде про виділення 2 мільйонів гривень на розвиток обласного центру. Більшу частину коштів отримає департамент інфраструктури на ремонт внутрішньоквартальних доріг. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. В рамках соціального проєкту «Діти неоголошеної війни» партії розвитку в зону АТО продовжує надходити гуманітарна допомога. Лише із Сумщини до Слов'янська відправили понад 2,5 тонни продуктів. Волонтери ініціативної групи партії розвитку в Сумській області направили до Слов'янська перший гуманітарний вантаж. До цього проєкту будуть залучені всі регіони України. І кожна дитина, кожна сім'я з дітьми, яка проживає в зоні збройного конфлікту, отримує необхідну допомогу від нас. Програма передбачає матеріальну допомогу, забезпечення продуктами, харчування, забезпечення ліками. Крім того, ми передбачаємо можливість лікування кожної дитини, яка потребує або постраждала від поранення або просто перебуваючи в небезпечній зоні. У спустошений війною регіон привезли найнеобхідніше – картоплю, моркву, цибулю, цукор, гречку, макарони, консерви, сіль, хліб, питну воду, памперси, дитячий одяг та багато іншого. Слава Богу, що вже все закінчилось. Хоч тепер діти спати спокійно будуть. І в підвалах спали, і на полу. Діти, як то говориться,
Хорошо, что у нас бомбоубежище недалеко, но оно все равно было засоренное. Туда с детьми особо не пойдешь. Дорогу в понад 350 кілометрів сумська гуманітарна подолала без перешкод. Попри дефіцит товарів у місті, люди терпляче стояли у черзі, аби отримати привезену з півночі допомогу. Я надеюсь, что те продукты, которые мы привезли, и вещи, хоть как-то помогут пережить этот сложный период. И вы знаете, сам лично был и видел этих людей, насколько толерантно они относятся, когда мы привозили свежий хлеб. Это, вы знаете, как соскучились, даже так брали буханку хлеба, нюхали. Ну, я не благодарна, конечно, волонтерам, а именно нашим сумчанам, которые привезли эту благотворительную помощь. И очередной раз как бы доказали, что мы единая страна. Мешканці Сум залюбки долучилися до благодійної акції. Підтримали ініціативу партії розвитку щодо надання гуманітарної допомоги сім'ям Донбасу. Проєкт, говорять організатори, реалізовуватиметься упродовж всього періоду проведення АТО та після її завершення. Наступний вантаж поїде на схід вже наприкінці тижня. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. У Сумах 44-річний чоловік загинув на залізничній колії, коли намагався перетнути пішохідний перехід. Його не зупинили навіть два потяги, що рухалися назустріч одне одному. Як встановили правоохоронці, зіткнення сталося внаслідок перебування потерпілого безпосередньо на залізничній колії. За словами машиніста, чоловік намагався перетнути пішохідний перехід, незважаючи на рух тепловозу та пасажирського поїзду. Машиніст, побачивши людину на коліях, негайно застосував екстрене гальмування з подачею звукових сигналів. Однак потерпілий, розмовляючи по телефону, не реагував. Зіткнення уникнути не вдалося. Чоловік отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, від яких помер на місці події. Находясь на вокзалах або вблизі железнодорожної колії, слід підтримувати всі меры собственной безопасности, не наступать на рельсы, внимательно смотреть под ноги, чтобы сохранить свою жизнь. Куди йти вчитися? На вчорашніх школярів чекає перше у їхньому житті серйозне рішення. Який саме виш обрати? Із цим питанням визначатимуться протягом наступного місяця. Адже в Україні стартувала вступна кампанія. У Сумському національному аграрному університеті на випускників чекає близько 700 бюджетних місць та декілька нових спеціальностей. Крім того, студенти вишу мають унікальну можливість пройти навчання та практику кращих агрокомпаніях України, з якими СНАУ успішно співпрацює. І зранку біля приймальної комісії яблуку ніде впасти. Абітурієнти не стали зволікати та вже з перших днів роботи приймальної комісії несуть документи до вишу. Я взагалі завжди мріяла здобути аграрну освіту і стати агрономом. А такий шанс навчатися в одному з найкращих аграрних закладів України – це взагалі, я дуже задоволена цим. Здійснити свою мрію Ользі Пунько вдалося завдяки компанії «Кернел». Та впроваджує на теренах України унікальні освітні програми, що відкривають нові обрії для обдарованої сільської молоді. Партнером виступив Сумський аграрний університет. Чому обраний СНАУ для реалізації цього проєкту? Тому що студенти зі СНАУ погоджуються працювати в агробізнесі. Не отримувати освіту в агробізнесі, а отримувати освіту та працювати в агробізнесі. До цього року ми співпрацювали з університетами по програмі «Кернел Шанс». Ми відбирали кращих випускників, які проходили стажировку в компанії, проходили додаткове навчання розвиваюче, і після цього отримали кращі хлопці, отримали пропозиції по роботі. В цьому році ми будемо працювати з університетом вже на етапі навчання дітей тут, і вони поступають в університет на бакалаврську програму. Це 2 роки, 3-4 курс. Активна співпраця з провідними агрохолдингами – те, чим виш може пишатися сьогодні, так само, як і рівнем випускників. Приблизно третину економіки України формує аграрний сектор. Його розвиток потребує кваліфікованих кадрів, підготовкою яких і займається СНАУ. У цьому році оголошуємо набір на 25 спеціальностей, які охоплюють практично виробництво, переробку та реалізацію продукції. Тобто ми підходимо комплексно до вирішення проблеми забезпечення кадрами всієї галузі сільського господарства і переробки продукції. Можливість стажування за кордоном, практика у кращих агрокорпораціях країни, навчальні програми, адаптовані до вимог виробництва.
Усе це дає змогу отримати по-справжньому якісну освіту. Альона Борисенко за знаннями до СНАУ приходить вже вдруге. Узнав о том, что открылась лицензия на специалиста, я сразу же решила подать документы на юрфак, потому что уже знаю этот вуз, уже училась здесь 4 года, прекрасный преподавательский состав и прекрасная база для дальнейшего трудоустройства, которая, в принципе, мне пригодилась в моей работе. Я считаю, что это лучший вуз и, в принципе, другие варианты даже не рассматривала при поступлении. Щодо нововведення, окрім спеціаліста правознавства, у цьому році з'явилися також рівень магістра для харчових технологій та нова спеціальність – архітектура. Хтось скаже, чому в університеті архітектура? Відповідь дуже проста. Переважна більшість архітекторів Сумської області – випускники будівельного факультету Сумського НАУ, який близько 20 років випускає спеціалістів і магістрів. Тому логічно, що міністерство підтримало цю ініціативу. У цьому році державне замовлення СНАУ складає близько 700 місць, значна частина з яких для суто сільськогосподарських спеціальностей. Серед студентів, говорить Володимир Ладика, саме на них останні роки найбільший попит. Освітяни ж нагадують, прийом документів завершується 1 серпня. Тож час визначитися із вишим у абітурієнтів ще є. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Щороку вони долають довгий шлях, аби зустрітися, поговорити і згадати свої щасливі роки у рідному селі. Уродженці Нижньої Сироватки їдуть додому з усієї України. Цього разу нагадати землякам, що їх мала батьківщина. Колиска для композитора та народної майстрині художнього вишивання вирішила обласна бібліотека імені Крупської. На авторському концерті унікальної родини побувала і наша знімальна група. Ще 20 років тому на вулиці Корзинівка, а нині Польовій, у Нижній Сироватці, всі свята зустрічали, як водиться, гуртом. З майже півсотні дворів, жилих сьогодні на пальцях можна порахувати. Старожили розповідають, багато хто з села поїхав шукати кращої долі. Ті, хто залишився, за повсякденними сільськими справами голів не підіймають. Втім, на життя не бідкаються. Хорошо у нас тут, як у раю. Хорошо протікає і успіваємо, держимо і господарство, і кролики, і уточки, і курочки, і поросятку, все держимо. А як же розваги? Та, які ж розваги тут. У кожному правилі є винятки, тому раз на рік на цій вулиці свято. Як хорошо, яка радость, як побачиться всіх. З легкої руки цього чоловіка випадкова зустріч стала гарною традицією для селян. Ми, друзі, ходили в школу, один клас, нас ходило 8 чоловік. І ми вирішили як-то зустрітися. Всі в своє час роз'їхались і вирішили зустрітися. Ну, зустріча у нас відбувалася така скромненька, з жінками, чоловік 10 нас прийшло. Це около 20 років тому. Вже трьома поколіннями щорічно збираються за великим столом, аби пригадати, чим жили та дихали. Приїхала з дочкою, приїхала з мамою, якій 85 років. А мама також тут жила? Мама жила тут, вона вийшла заміж тут. На нашому подвір'ї споконвічно гніздяться чорногузи, і нас уже немає, а чорногузи прилітають. Кожного, як ми оце летимо сюди, на цю вулицю, так і чорногузи прилітають. Навіть з далекої дороги кожен везе із собою домашнє частування. Чи то риба зловлена власноруч, чи то пиріжки. Господарі ж, аби хлібосольно зустріти друзів, на ногах з 5 ранку вагрять бограч. Головне, щоб воно кипіло не сильно. Його треба побільше, цибульки сюди побільше, і все буде добре. Наскільки людей хватить цієї кастрюлі? Цієї кастрюлі? Да, чоловік на 80 хватить. Якщо будуть по одній порції їсти, а якщо будуть по дві порції, то хватить всім. А гості поки й не здогадуються. Тут на них чекає ще один гостинець – творчий. На вулиці Корзинівка збираються сім'ї різних поколінь. Бібліотека обласна Крупської для них вирішила провести родинне свято. Зараз ми оформляємо. Родина Чупіків – це талановита сім'я з Нижньої Сироватки, мама вишивала, писала вірші, син – композитор, співак. Згодом до сусідів приєднується Олег Коновалов. Відомий композитор вирішив об'єднати свій творчий вечір із зустрічю земляків. Я у новому садочку рушник вишиваю, а ще півголосочка я пісень співаю.
Музика сина, вірші мамині. Її ж рушники, ковдри, скатертини у стилі українського бароко. Олександра Чупік та Олег Коновалов – унікальна родина, яку знає весь край. Я просто обожнюю цю сім'ю, з ними по життю йти легко. Ну, я завжди кажу і переконана в тому, що якщо в тебе є друзі такі вірні, надійні, які можуть просто прийти з тобою, поговорити, розділити і радощі, і гори, це супер. Я всім бажаю таких друзів, як Олег Коновалов і Олександра Чупік. Ці люди просто величезними літерами вписані в історію села Нижня Сироватка. Сам же поет схиляє голову перед хистом матері та зізнається, вона – народна майстриня художньої вишивки, поцілована Богом. Мама, скільки пам'ятаю, з дитинства, збиралася її подружки, вона читала свої вірші, ці подружки плакали, я бігав у них між ногами і ці вірші перекривляв. Тоді вже я їх перекривляв у ригму. Мені за це попадало, але згодом це таки вилилось у вірші і власні, і мамини я вже коректував. Пісні про рідний край, Україну та любов до життя лунали цього дня на все село аж до заходу сонця. Сам же автор має єдине бажання, аби мама скоріш одужала та знову взялася за творчість. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. У таборі «Зоряний» друга оздоровча зміна. Три незабутніх тижні посеред лісової галявини на березі кришталево чистої річки проведуть діти з усієї Сумщини, а також гості зі столиці Запорізької та Дніпропетровської областей. Обіцяють не розтанути на сонці, аби воно лише з'явилося. Навіть зміну назвали на сонячній стороні, адже єдине, чого бракує в таборі – спекотна погода. Нам хотілося першу зміну провести в морській тематиці, і ми назвали першу зміну «Шевелі ластами». Но, как вот по іронії судьби, ми всю зміну шевелили ластами під проливним дождем. Щоправда, в Зоряному за будь-якої погоди знайдуться розваги. Якщо не ігри на свіжому повітрі, то кіно, гуртки на різний смак і підготовка до заходів. А вони тут не просто щодня, а тричі на день. Мені подобається, що тут кінотеатр ходимо, дискотеки, розвлікаємося до 10 часов. Тут багато чого мені подобається. Ну, мероприятия, ну, тут багато моїх друзів приїжджає. В общем, територія неплоха, розвлечень дуже багато. А ще працює табірна газета і радіо зі щоденними новинами, розважальними і пізнавальними передачами. Навіть зоряне самоврядування є. Будуть ці вибори мерів. Я один з кандидатів. У колі друзів, котрі розуміють і підтримують, будь-яке заняття набуває особливого сенсу. У Зоряному дбають про тепло в стосунках і не допускають, аби хтось почувався скривдженим. Він найкращий. Так, найкращий. Очень понравилось ей, очень. Даже некогда мне с вами общаться, у меня подружки. Прежде всего нравится отношение к ребенку, очень теплое, очень хорошее отношение. Скажем, тот момент, который сейчас у нас в стране, да? Очень приятно, я знаю, что ребенок здесь, и он в безопасности. Мне нравится тут общение, то, что я нахожу новых друзей. У меня тут много старых друзей, мы собираемся вместе, общаемся. Потом вне лагеря собираемся. У таборі день насичений подіями, враженнями і завжди є про що розповісти. Дисципліна й обов'язки виховують в юних особистостей відповідальність за чистоту, комфорт і змістовне дозвілля. Вечером у нас завжди проводиться вечірній огоньок. Ми з дітками обсуждаємо, що ми що у нас відбувало за день, що понравилось, що ми кушали, що ми делали. Які більше мероприятия нам подобаються? Ну, дітки говорять, там, особливо їм подобається кушати макарони і постійно просять добавку супу. Рідні спокійні, діти у надійних руках. До речі, на другу зміну приїхали 10 малюків, чиї батьки мобілізовані до гарячих точок країни. Вартість путівки оплачена підприємством «Сумихімпром» і частково спонсорами. Дети – это дети. Дети не должны знать каких-то забот взрослых, проблем. Они должны получать максимум от своих летних каникул. Здоровья, максимум эмоций, максимум заряда на следующий учебный год. Мы завжди говорили про материальную базу, про рівень вожатих, які працюють з дітьми, про рівень медичних працівників. А от на сьогоднішній день ми перш за все бажаємо мирного неба над всіма, над цією нашою Україною. Традиційно «Зоряний» працюватиме у три зміни, протягом яких планують оздоровити 1200 дітей. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ.
Хтось відпочиває, а ми працюємо для вас. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А далі – корисна та цікава інформація. Згодом прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтесь з нами. До зустрічі!